Ганна Чубач. Хто як говорить? Котик. Котику під вушко принесли подушку. Він її під хвіст поклав і подякував. Мяв-мяв. Песик. Песика рудого ми не мили довго. Він пручався і тікав, і сварився. Гав, гав, гав. Горобчик. Сів горобчик на гіляку і кричить із переляку. Цвінь, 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 цвінь. На землі котяча тінь. Мишка. Мишка тішиться. Пі, пі. Кошенята ще сліпі. Поки прийде кішка, погуляю трішки. Коник. Іго-го та іго-го. А гукаєш ти кого? Ну, а коник б'є копитом. Не кого, а маму кликав. Поросятко. Поросятко як господар гордо ходить по городу. І картоплю хрумкає, і хру-хру похрюкує. Баранець. Баранець лякав. Бе-бе, я рогами вб'ю тебе. Ну, а ми із переляку прив'язали заб'яку. Віслючок. Віслючок такий цікавий зайшов зліва, вийшов справа, а за ним матуся йшла і кричала «І-а, і-а, і-а». Корова. По дорозі йшла корова, круторога і здорова. Му та му вона ревіла, мабуть, пастися хотіла. Бджілка. Наставляє равлик ріжки і лоскоче бджілці ніжки. Бджілка сердиться. Жу-жу. Я з тобою не дружу.